Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Всім говорить добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Дітки, наша природа – це спільний дім для рослин, тварин, людей. Послухайте віршик. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Малята, а як ми можемо дбати про нашу природу? Так, насаджувати більше дерев, кущів, квітів. Також прибирати за собою сміття. Дітки, сьогодні я пропоную вам зліпити кожен своє дерево. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклівати там пшенички. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека, аркуш білого кольору та вмілі рученята. Беремо пластилін коричневого кольору. З нього ми зробимо жгутики різної товщини та величини. Потім від зеленого пластиліну відщіпуємо малесенькі шматочки і притискаємо до гілочок. Це маленькі листячки. Ось таке гарне дерево в мене вийшло. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!